Неділя Божого милосердя у Львівській катедрі. 16 квітня митрополича базиліка Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові відзначила своє друге храмове свято, адже Львівська латинська катедра є також санктуарієм Божого милосердя. Урочисту відпустову суму цього дня очолив отець Петро Ворва, настоятель парафії Святої Терезки від Дитятка Ісус, що у Брюховичах. Під час проповіді отець Петро наголосив на тому, що свято Божого милосердя – це радісне свято, адже у цей день Ісус ще раз нагадує нам, що любить нас такими, якими ми є – грішників, і готовий приймати нас і нам прощати. Після завершення святої меси молитва тривала перед виставленими присвятими дарами. Вірні молилися коронкою до Божого милосердя в інтенції миру та перемоги України. На сам кінець свята Божого милосердя відбулася урочиста процесія навколо храму. Thank you.